боротьбі з російським агресором продовжують гинути кращі сини і доньки України. 30 квітня Сміла попрощалася ще з одним героєм. Віктор Бокітько загинув 6 квітня на Луганщині за місяць до свого 50-річчя. В останню путь земляка сміляни проводжали, зібравшись на мітинг реквієм біля будинку Рад. 6 квітня обірвалося життя героя в Новоградському районі Луганської області, захищаючи нашу з вами батьківщину. Вирвалося життя за те, щоб Україна і надалі могла бути соборною незалежною державою. Від імені Черкаської військової районної адміністрації, від імені Черкаської обласної військової адміністрації хочу висловити слова скорботи рідним, близьким. Але ми будемо пам'ятати подвиг, будемо пам'ятати його жертву. Він віддав найцінніше, що було в нього, його близьких, його життя. Ми з вами чекаємо на перемогу, і вона обов'язково буде. Тримаємося, віримо, будьмо єдині. Щирі співчуття хочеться виразити всім близьким, знайомим, рідним, племінниці, брату. Пана Віктора, він загинув як герой, загинув за незалежність, суверенність, цілісність нашої держави, за нашу Україну. За мир на нашій землі, на нашій Черкащині, зокрема в Смілі. Сьогодні, завдячуючи цим хлопцям, ми живемо під спокійним мирним небом. Тому слова щирі вдячності всім Збройним силам України, всім силам територіальної оборони, які боронять і захищають нашу землю південно-східних, північних напрямках нашої держави. Обов'язково перемога буде якнайскоріше. Ми цього всі хочемо, ми того бажаємо. І хлопці роблять для того все, щоб вона якнайскоріше відбулася. Пам'ять героя сміляни вшанували хвилиною мовчання. Священнослужитель Богдан Степчук, котрий відслужив молебень за упокій душі загиблого Віктора Бокітька, зауважив, що віддати життя за інших – це є найвищий прояв любові до ближніх. Кожен воїн, який віддає своє життя – це є прояв, великий прояв любові до нас, дорогі во Христі, тому що вони віддають найцінніше життя для того, щоб захистити нашу землю, для того, щоб ми жили на цій землі мирно. І ми маємо їх пам'ятати. Воїни, які віддали своє життя, вони віддали для того, щоб ми жили в своїй незалежній самостійній державі Україні. Тому хай Господь сьогодні приймає нашу молитву за новопредставленого воїна Віктора. Хай подає йому царство Боже в оселях небесних з усіма святими на лоні Авраама Ісаака, де вже немає ні болезні, ні печальних зітхань, але є вічне духовне життя. І світлий тиждень – це є царські врата небесні відкриті для кожної душі, для того, щоб він з легкістю війшов в царство Боже. І як воїн Христовий дивився, що ми закінчили цю війну із достойною перемогою. Героїв, котрі, борючись, за Україну віддають життя, сміляни пам'ятатимуть вічно. Загиблі в бою, вони будуть жити в наших думках, словах подяки, їх імена будуть закарбовані на сторінках сучасної історії нашої країни. Смерть Віктора Бокітька – ще одна гірка, непоправна втрата в російсько-українській війні. Втрата для його рідних, побратимів і цілої громади.